Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пан Андрію, вітаю вас. Ну, звичайно, що зрезонували, зокрема, задекларовані вами святі мощі, як я нагадаю, так само відреагував і генпрокурор Юрій Луценко, а ви потім вже передали їх, так, все ж таки? Хоча ви говорили, що це ваша сімейна релігія. Ну, я радився з родиною, я, в принципі, раніше збирався їх подарувати в храм. Хоча нічого такого, розумієте, деякі журналісти, громадські активісти так транслювали цю інформацію, що якби це було не про мене, я б читав, то я подумав, що це якийсь божевільний, якого там дома груп ракія з мощами під ліжком стоїть. Насправді, енколпіон носили заможні люди, але не священники світські, він не з дорогоцінного металу, він з міді. 12-13 століття пізніше мені передав 2007 році, незадовго до смерті, мій дід Валерій Іванович Лозовий, йому передав його батько. Тобто, коли хрест був викопаний, це я не знаю, там це очевидно там найпізніше там початок цього століття. Ринкового вартість сказати важко, такі речі достатньо рідко продаються. Я дзвонив спеціально перед ефіром, знайомий антиквар, недавно продали схожий енколпіон за 50 тисяч гривень. Я б ніколи, звичайно, цю річ не продав, подарував своєму одному з улюблених храмів, дуже дорогому моєму серці, я вам раджу туди приходити, Свято-Феодосійський Ставропігійний монастир, це навпроти Лаври, хоча там Київський патріархат, там прекрасний настоятель отець Макарій, ми зараз з ним плануємо. Я буду просити всіх колег, в тому числі пана Андрія, долучитися. Ми хочемо там на території монастиря відкрити їдальню для бідних, і це був би дуже правильний християнський крок. Ну, з цим питанням розібралися. Насправді, зокрема, це вказано в декларації, привернуло дуже велику увагу, і це можна навіть називати було таким от певним політичним піар-ходом. Але у мене зовсім інше запитання. Андрію, ви прекрасний хлопець, прекрасний депутат, ви молодий. І коли дивишся, достатньо таке, так? Коли дивишся, що у вас готівку 50 тисяч доларів, 150 тисяч євро, так, і 800 тисяч гривень, я навіть не запитую про те, що там ви одразу кажете, не довіряєте банківській системі, так? Я казав це ви журналістам вашого каналу. Мене... Про це говорять ті, хто тримає от готівкою такі суми коштів. З огляду на заяву генпрокурора Юрія Луценка, що перші підпадають під перевірку, ті, у кого дома більше 100 тисяч доларів готівкою, ну, у вас, дивимося, що більше там 100 тисяч євро готівкою. Як встигли запрацювати такі гроші? Ну, звідки дивіться, ви? Я хотів би, щоб в нас люди зрозуміли одну просту річ, на яку не звертають увагу через шоковість, в принципі, цих обставин. Тобто, я думаю, що колега це підав. В цій країні можна приховати будь-яке майно при бажанні. І можна легалізувати будь-які кошти. Є багато механізмів. Через позику, через інвестиційний договір. Дуже багато. Ситуація з електронним декларуванням дала можливість людям чесно, не шукаючи якихось, не ліняючи від правди, не шукаючи якихось схем, чесно сказати, що у кого є. І краще хай буде так, чи коли лицемірно там декларують, грубо кажучи, запорожець, приїжджають в Раду на двох мерседесах. Чим коли люди роблять вигляд, що вони церковні миші, маючи мільярди. Чим коли ходять в Раду навіть деякі наші колеги в годинниках з турбійонами, які там 100 тисяч доларів більше коштують, а їх не вносять в декларацію. Тобто краще бути, я прийняв для себе рішення кілька днів думати, чи краще чесно здекларувати все. Гроші звідки? І чи сплатили ви з них податки, Андрію? Ну, дивіться, гроші ж відкладалися. Сама велика сума, яка разово, це 2013 рік, 50 тисяч доларів. Я продав хату село Новоукраїнка Рівненського району, Рівненської області, яка була від прадіда. Щось спадщини. Я, звичайно, не набу на НАЗК 150 тисяч євро. Звідки? Ага. Ну, збиралося по-різному. Це все до... Не то, що до депутата, це все десь до подій трьохрічної давності. Тобто, з того часу фактично все тратилось. Єдиний один годинник на 2014 рік, на день народження, друзі, подарували. І декілька картин я купив до депутатства. По меблях, тепер кажу, там теж роздувають, і невідомо, що про меблі, я підказую. Тобто, я дуже на нас сіялися колекціонерами антиквару, там поціновувачами японського мистецтва, світового рівня, до речі, фахівцями. І то, ну, я Борис Філатов, міський голова Дніпра, світового рівня фахінець з японістики, це правда. Далі, я хотів би, якщо можна Але дізналися тільки зараз, так цікаво. Да. Коли намагалися зайти на його сайт японських цих анецьок, то ще щонайменше щодо двох наших партій,
дивіться, відбуваються відверті маніпуляції. Перше, це Олег Ляшко. Я розумію, ну, 1 мільйон, нормально. Да, розумію, чому 10? А можна це крупним планом покажіть? От те, що... Я вам ще більше скажу. Покажіть, що... будь ласка, оце доходи... Найбільше можна, готівки як... серед політичних партій, саме готівки, згідно рейтингу, так, це Радикальна партія 98%. Потім на другому місці Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 77%. І вже на третьому місці позафракційні 71%. Це щодо готівки саме, якщо брати у відсотковому співвідношенні. По банках, я вам наведу простий приклад. І звідки Олега Валерійовича 1 мільйон? Він вам сам відповісти? От я розумію, що можуть до мене бути якісь питання там через мій вік і через... От повністю, покажіть, будь ласка, крупний план. Тут усі доходи, значить, 2006 році. Покажіть, будь ласка, крупний план, якщо це можливо. Це усе, що заробив Олег Ляшко за, от, за 10 років депутатства. Як змогли, так, він прийшов в парламент не з вулиці. Ну, у 2006. Значить, дивіться, перше це в гривні, далі в доларах. Я вам скажу, з 2006 по 2015 роки, то скільки у гривнях, скільки у доларах, все розписано, от воно і виходить, начебто, отак от так. Більше мільйона, мільйон 200 з чимось тисяч доларів. Це виключно зарплата. І дохід від відчуження майна. Олег Ляшко чесно декларував це кожен рік депутатства. І взагалі, і якщо чесно, дивіться, мене навпаки більше смущає, чим... І сплачував всього податки, так? Абсолютно, це все є в його, його декларації з 2006 року, є на сайті Верховної Ради. Далі. І Олег Ляшко чесно все це вказав і чесно вказує кожен рік. Я насправді, мене тут дивує реакція частини суспільства. Я, наприклад, вважаю, що такі люди, як Олег Ляшко, які мали не те, що нульові стартові можливості, а мінусові, які виріс в дитдомі, потім був в інтернаті, який працював трактористом, я ж просто не скотарем. 2014 рік, 1 166 000, так? Тут да, але вже, мабуть, там в доларах менше. 1 352 000. Це зарплатня. Це зарплатня, дохід від відчуження майна і тобто депутатський. Все разом. Це все разом. Все разом, тобто Олег Ляшко чесно це вказує. І це, в принципі, приклад, коли людина з самого низу, з дитдома, інтернату, працюючи скотником, продаючи шовковицю, продаючи мед, працюючи півроку трактористом в селі Озеряни, 15 років життя віддавши там редакторській роботі в і... мав таку газету, яку Кучма особистим рішенням закривав. Виграв Європейський суд з прав людини, до речі, Олег Ляшко, коли після тих звинувачень, які я були в 2002 році сразу вділо. Тобто Ляшко, ну, його життєвий шлях – це українська мрія. Я хотів би, щоб всі люди були багатими. У нас просто більшість політиків працює так, щоб всі люди були бідними. Коли наші колеги в 50 років і більше декларують, що в них нічого нема, то питання, якщо вони не можуть свою сім'ю забезпечити, як вони зможуть забезпечити країну? Я зрозуміла, Андрій. Будемо ці запитання так само ставити Олегу Валерійовичу, так, вірніше, йому їх буде ставити НАБУ і НАЗК. А що його НАБУ, НАЗК може спитати, якщо він чесно перевіряти, це декларує? Я насправді трошки не розумію, навіть, які взагалі питання щодо електронної декларації можуть бути таких людей, як Андрій Вадатурський, як наші Сергій Рибалка, Сергій Сковський, люди, які керували серйозним системним бізнесом. І зрозуміло, що у вас, коли є якісь вільні кошти, ви їх все одно віддавали як оперативні кошти компанії. Тобто питання можуть бути до професійних політиків. Тут ще який момент щодо нульової декларації всіх громадян. На жаль, деякі журналісти дуже неправильно інтерпретували слова Олега Ляшка щодо цього. Я хотів наголосити, що ми вважаємо про те, що на даному етапі, крім тих, хто вже мусить по закону декларувати, заповнювати електронну декларацію, так само треба змусити таким електронно декларувати всі свої кошти і майно лідерів усіх політичних партій. У нас 300 партій, які невідомо чим займаються. Членів НАЗК, членів НКРЄКП, всіх кандидатів, всіх рівнів у депутати і всіх кандидатів на посаду президента. Такого наразі немає в законі. І членів тендерних комісій, всіх колишніх депутатів і міністрів. Оце якраз наступний крок. Абсолютно правий колега щодо того, що публікування електронних декларацій може сколихнути зріст злочинності. Тут дуже влучно потролив цю норму міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, коли сказав, що раніше наводчикам 10% платили, тепер цих людей забрали цю роботу. Тобто, в цілому, да, тобто, попри болючість цього процесу, процес цей правильний. Тобто, чим більше коштів буде висвітлено, чим менше коштів буде в тіні, тим швидше розвиватиметься для економіки, це в цілому корисно. Попри всі загрози, в тому числі зріст злочинності, наприклад, в Одеській області у нас зріст вуличних крадіжок за перші 8 місяців цього року, тільки за перші 8 місяців, 1045%, більше, ніж 10 разів.
Тобто ще одна маніпуляція щодо нашої команди, яка от мене просто зачепила більше всього. Міністр, я дуже коротко. Генеральний прокурор Юрій Луценко звинуватив ряд депутатів в тому, що вони не подали електронні декларації, в тому числі члена нашої фракції Юрія Шухевича. Це відверте знущання над героєм України Юрієм Шухевичем. Пан Юрій має 100% втрату зору. По закону електронна декларація має заповнятися особисто. Якщо хтось заповнить її замість Шухевича, це буде порушення закону. Це я дуже добре знаю пана Юрія. Це та людина, яку в принципі матеріальні цінності не цікавлять. І це, я думаю, генеральному прокурору було б варто вибачитися перед сином головного командувача УПА Юрієм Шухевичем. Тобто, у нас ми зараз бачимо дуже багато маніпуляцій, викликаних публікацією все-таки електронних декларацій. Я дуже хотів би спитати, хай кожна людина спитає себе сама своє сердечко, який політик для неї краще? Той, який чесно декларує все, що в нього є, чи лицемір, який постійно бреше, прикидається бідною овечкою? І другий момент – це те, що от правильно сказав один з ваших журналістів Раді, коли брав коментарі, що публікації ці показали катастрофічну прірву між більшістю населення і політичної еліти. Заповнити цю прірву можна тільки одним. Я хотів би усіх колег, які задекларували багато, закликати допомагати іншим людям. В першу чергу бійцям на фронті війна не закінчиться, і в першу чергу, звичайно, людям з важкими захворюваннями.